Вітаю тих, хто дивиться нас. В ефірі програма «Щоденник здоров'я». Партнер програми – клініка сімейної медицини «Гемомедика». «Гемомедика» – ми справді піклуємось про вас. І сьогодні у випуску програми ми говоритимемо про наступне. Сьогодні у програмі «Щоденник здоров'я» лікарі клініки «Гемомедика» розкажуть про профілактику гострих респіраторних вірусних захворювань, медикаментозні та немедикаментозні методи та їх ефективність. Щоб отримати відповіді на ці питання, дзвоніть за телефоном прямого ефіру 550-64, код 031-31. Партнер програми – клініка сімейної медицини «Гемомедика». «Гемомедика» – ми справді піклуємось про вас. Гість в студії Юлія Довганич, сімейний лікар клініки «Гемомедика». Номер студії 550-64, код міста Мукачева 231. Якщо ви дивитеся нас, телефонуйте, будь ласка, до прямого ефіру і ставте свої запитання до лікаря, і ви почуєте на них відповідь. Вітаю вас. Доброго вечора. Розкажіть, будь ласка, для початку осінньо-зимовий період – це зазвичай застуди, ГРВІ, грип. І тому тема ця надзвичайно актуальна. Чи багато людей вже хворіє в області? Відомо вам на ГРВІ чи інші? Дивіться, цифри взагалі по Україні за цей тиждень більше 156 тисяч осіб захворіло на ГРВІ, але це ще не перетнуто епідпоріг. Тобто про епідемію зараз ще не говориться. Епідпоріг на даний час не перетнуто. В порівнянні з минулими роками немає ще підйому такої значної захворюваності. На даний час переважно хворіють ГРВІ, тобто це в основному парагрип. Вірус грипу практично зараз ще не зафіксовано. Важких летальних випадків зараз теж нема. Відсоток госпіталізації близько 4-5%. І в основному це дітки. Значить, на даний час близько 65% захворівших – це є дитяче населення. Скажіть, будь ласка, зазвичай в які місяці підвищується рівень захворюваності на ГРВІ і грип? Дивіться, спочатку починається як? У вересень ми бачимо перший підйом. Перший підйом пов'язаний з чим? З тим, що діти повертаються після літа в навчальні і в дитячі заклади. Тобто повертаються до школи і починається контакт дітей і перше зниження температури після такого жаркого літа, якого ми мали цього року. І тому починаються перші застудні і перші вірусні захворювання. В той самий час, насправді, хвиля уже вірусних захворювань починається якраз от в даний час, тобто от середина листопада. Листопад ми бачимо, що починається потрошечки підйом, так, вірусних захворювань. Тому, якщо ми плануємо, допустимо, специфічну профілактику, якщо вже зараз про неї говорити, то рекомендується її планувати саме на цей період, тобто кінець жовтня, перша половина листопада найкраще є для вакцинації від грипу. Тобто, якщо ми хочемо вберегтися від того найважчого вірусного, так? Не від звичайних ГРВІ, просто потрібно розуміти, тому що всі кажуть, що от ми робимо вакцину, да, від грипа, ну, і що, ми тепер не будемо хворіти цілу осінь? Ні, насправді, якимись звичайними вірусними ми будемо хворіти. Ми не будемо хворіти найважчим серед них, тобто грипом. Пані Юлію, дивіться, згідно із повідомленням, які публікують центральні ЗМІ, кажуть про те, що можливі нові види штаму грипу. Що ви скажете про це? Значить, дивіться, на даний час віруси, які циркулюють, це H1N1 Каліфорнія, H3N2 Гонконг і вірус B Брізбан. Значить, дивіться, вони, в принципі, циркулювали вже до того, просто єдине, що є серед них віруси, які циркулювали, там, допустимо, 3 роки тому, і є ті, які циркулювали вже багато років тому. Тобто, віруси, які на даний час може викликати епідемію, можливо, варто говорити, знову-таки, про H1N1 серед того населення, який не перехворів в минулому. Це каліфорнійський, так? Так, так, каліфорнійський. Ну, але від всіх цих штамів, від цих вірусів, нас може захистити саме вакцинація. Я зрозуміла, про вакцинацію ми більш згодом. Давайте не відходити зараз далеко від теми щодо нових штамів і каліфорнійського в тому числі. Якби до H1N1 вже виробився імунітет у більшості людей, а от чим небезпечні нові типи вірусів? Значить, дивіться, тот, який я казала, Гонконг, так, H3N2, він циркулював аж 50 років тому. Тобто, виходить, що тільки люди, яким більше 50 років, вони мають від нього імунітет.
А ті, хто зараз ним вперше захворіють, вони ті, кому менше 50 років, вони не мають імунітету проти цього вірусу. І тому треба трошечки, ми мусимо поставити обережність. Тобто, якщо у людини виникають ознаки важкого вірусного захворювання, тобто ми мусимо розуміти різницю між звичайними такими ознаками, тобто там, якщо це не просто нежить, якщо це виражені симптоми інтоксикації, тобто якщо це сильний головний біль, якщо це температура вище 39, яка практично не піддається тому, щоб людина прийняла там парацетамол, ібупрофен, і воно просто впало, якщо це сильна ломота в м'язах, якщо це починається одразу із кашлем, так, то треба звертатися одразу до лікаря, тому що, можливо, це буде грип. Тоді 50 років тому були якісь летальні випадки, якщо ми говоримо випадки з приводу грипу є в нас, фіксуються щороку. Тобто, на жаль фіксуються це щороку. Це люди літнього віку, це переважно, діти, переважно це люди літнього віку і дітки, але є і люди працездатного віку, які, на жаль, так от до свого здоров'я ставляться трохи легковажно і намагаються переносити інфекції, так би мовити, як ми кажемо, на ногах, так? І в таких випадках просто все, на жаль, закінчується вірусною пневмонією, яка є найважчим ускладненням, і саме вона призводить найчастіше до летальних випадків. Я зрозуміла. Скажіть, будь ласка, можна якось, ви сказали, інтоксикація, так? Так. Якщо людина кашляє, так. Ще є якісь ознаки нових штамів вірусу, на які варто звернути насправді, увагу? Всі... І в який термін це має людина побачити? Це 2-3 дні, це тиждень? Який термін? Значить, дивіться, в яких випадках ми маємо обов'язково звернутися до лікаря? Якщо нема покращення на 4-й день захворювання, це є показ обов'язково звернутися до лікаря. Взагалі, до лікаря маємо звертатися кожного разу, але це практично є нереально. Тому перерахуємо те, що ті випадки, коли ним потрібно негаяти час. Якщо 7 днів є температура, тобто зберігається підвищена температура тіла, тоді обов'язково звертатися. Якщо ми відчуваємо, що з'являється задишка, ядуха, якщо кашель провокується навіть глибоким вдохом, якщо є гнійні виділення, при відхаркуванні є гнійні виділення, звертаємось, якщо є болі в грудній клітці виражені. І також потрібно звертатися раніше особам, у яких є хронічні захворювання будь-які. Тому що будь-які хронічні захворювання, вони ускладнюють перебіг вірусних захворювань. Тобто люди, які мають серцево-судинну патологію, цукровий діабет, люди похилого віку, не повинні чекати стільки часу. Тобто, якщо в них починається вірус, найкраще людям похилого віку звернутися скоріше. Яка погода сприяє поширенню вірусу? Чи правда, що те, що ми зараз бачимо за вікном, такі зливи, така сирість, це також воно сприяє, якби? Воно сприяє, і сприяє, так би мовити, і тому, що, розумієте, зміни, тобто ми знаходимося на вулиці прохолодно, так, прохолодно-волого, заходимо в приміщення, ми отоплюємо, в приміщенні тепло. Саме оцей перепад, він дуже часто впливає на опірність організму. Для того, щоб опірність організму не знижувалась, нам потрібно забезпечувати помірне тепло у наших приміщеннях. Тобто ми маємо дотримуватись температурного режиму близько 20 градусів і вологості 50-70 градусів. Це насправді дуже просто, гігрометри є доступними і виміряти це не є проблемою. І також ми маємо часто провітрювати приміщення, де ми перебуваємо, проводити постійні вологі прибирання. Як такий головний захід по боротьбі і по захисту, по профілактиці від вірусних захворювань, ми маємо постійно мити руки. Тобто, особливо, якщо ми в громадських місцях, то тоді ми користуємося серветками та протираємо руки, але не лінуємося і вчимо наших дітей постійному миттю рук, тому що ми торкаємося дверних ручок в громадських місцях, і воно на руках ми переносимо, потім ми торкнемося обличчя, да, і тим самим ми інфікуємося вірусним захворюванням. Тому, а як він передається? Повітряно-крапельним шляхом? І контактним шляхом. Тобто, взагалі, в період епідемії рекомендується навіть рукостискання забороняти. Тобто навіть рукостискання, поцілунки при зустрічі, це все треба, коли починається сезон вірусних, треба старатися цього всього уникати. Також уникати масових зібрань людей. Тобто краще піти, я не знаю, там на якийсь навіть на вулиці тисячний мітинг, ніж піти на маленький день народження в тісній компанії, де всі будуть сидіти поряд, кашляти і чхати.
Також ми мусимо вчити і себе, і дітей такої культурі чхання і кашляння. Ніколи не потрібно прикривати просто ручкою. Тому що коли ми прикриваємо рукою, потім цією ж рукою торкаємося обличчя, ми знову ж таки це все розносимо, беремо когось за руку і тому подібне. Прикривати має бути серветка, так? Рот обов'язково потрібно серветкою. На крайній випадок ми кашляємо і чихаємо в лікоть. Ну, тобто беремо і прикриваємо вже відповідно ліктем, а не рукою. Це теж важливий момент. Також дуже важливим є зволоження слизових оболонок. Тому що слизова оболонка – це перший бар'єр на шляху віруса. Виходить, що якщо в приміщенні у нас все ж таки тепло, слизові оболонки пересихають, і той слиз, який є бар'єрним, він не може нормально виділятися і от зупиняти оті от віруси на їхньому шляху. І тому ми мусимо постійно зволожувати слизові оболонки сольовими розчинами. Тобто це можуть бути як аптечні варіанти сольових розчинів, так це може бути і можна приготувати самому. Тобто одна чайна ложка солі на літр води, отримуємо розчин 0,9%, тобто фізіологічний розчин. І ним зволожувати постійно слизові носа. Ну, постійно, наскільки я якраз хотіла вас запитати, як правильно, щоб не зловживати, тому що це також, напевно, матиме свої негативні наслідки. Дивіться, в даному випадку, якщо ми знаходимо в приміщенні, де є купа людей, якщо там жарко, то навіть якщо ми будемо кожні 10 хвилин промивати слизову оболонку, це не буде зловживання. А діткам тоді як? Діткам так само. Так само? Так. І обов'язково, коли дитина приходить з дитячого колективу, тобто вона була в садочку, в школі, вона прийшла додому першим ділом, вона, звичайно, помила ручки, так? І потім ми їй змили слизові оболонки, обов'язково промили її слизові оболонки сольовим розчином. Я зрозуміла. Я пропоную подивитися нашим телеглядачам невеличкий сюжет. Отже, говоримо ми сьогодні про ГРВІ, про грип, про те, як уберегтися від оцих осінньо-зимових захворювань, для того, аби не потрапити на лікарняне ліжко. І ми продовжимо нашу розмову після невеличкої паузи. На початок листопада лікарі вже фіксують понад 2600 хворих на вірусні респіраторні інфекції. Щоб не приєднатися до цього числа, Оксана Кофлунович консультується у лікаря про можливі заходи безпеки. Жінка вважає, що тільки лікарські рекомендації зможуть уберегти сім'ю від можливого захворювання. Адже у зоні ризику найменший член сім'ї – двохмісячна дитина. Здоров'я дітей, воно надто важливе, аби ризикувати недовірною інформацією. Оскільки є багато родичів, батьки, друзі і багато думок і консультацій, все-таки цікавить думка фахівця, спеціаліста, який дійсно може порадити те, що є важливо, адже в наших руках здоров'я найцінніше. Сімейний лікар Юлія Довганич переконує те, що пацієнтка за порадами звернулася до лікаря. Один із важливих принципів попередження застуди, і їх ігнорувати не варто. Рекомендації, які називає лікар, загальновідомі. Часто-часто миєм руки. Друге, що маємо навчити всіх і вчити дітей і самим звикати до того, що ніколи не можна, отак як ми любимо кашляти, чхати в руку, виходить, так? Кашляти, чхати або в хустинку, або так званий спосіб в лікоть, це на крайній випадок. В приміщенні, де ми проживаємо, часте вологе прибирання, має бути оптимальна температура повітря в приміщенні близько 20 градусів і вологість 50-70%. Часто провітрювати для того, щоб повітря було не сухим, тому що в сухому повітрі віруси зберігаються годинами, днями, а в пилюці навіть тижнями. Промивати слизові оболонки сольовими розчинами. Чайну ложку солі на літр води. Це такий 0,9% розчин, фізрозчин виходить. Важливим є й повноцінне здорове харчування та фізична активність. Разом з тим, щоб не захворіти, варто також уникати скупчення людей. Цього правила зазвичай не вдається дотримуватися, тому і ризик захворіти зростає в рази. Однак, якщо вже хтось захворів у родині, є ряд інших методів боротьби з недугою. Що робити, якщо в родині все-таки хтось захворів? Значить, дивіться, хвору людину потрібно ізолювати від інших. Тобто виділяємо окрему кімнату, окремий рушник, окремий посуд. Хворій людині, саме хворій людині одягаємо маску. Тобто маска здоровим не потрібно ходити з маскою по хаті. Ця людина має багато-багато пити рідини, яка дорівнює температурі тіла. В кімнаті хворої людини має бути температурний режим 16-18 градусів. Краще тепліше одягнутися, температуру опустити для того, щоб хороша була тепловіддача. Задля уникнення летальних випадків лікарі уже вкотре попереджають – ні в якому разі не займайтесь самолікуванням. Якщо вірус
починається одразу важко з високої температури, сильної інтоксикації, слабкості, з вираженого ознобу, із вираженого ослаблення, тобто можна запідозрити те, що в людини грип, і вона повинна, звичайно, чим швидше звернутися до лікаря. Тому що саме вірус грипу протікає дуже важко, і саме він дає найбільше ускладнень. Саме лікування в такому випадку може призводити до дуже сумних наслідків. Тобто вже потім люди звертаються з важкою вірусною пневмонією не завжди вчасно. У разі, якщо у сім'ї є грудна дитина і захворіла сама матуся, це не привід відмовлятися від грудного вигодовування. Саме молоко матері захистить немовля від вірусів. Навіть якщо є температура, ви просто будете годувати в масці. Тобто ви в масці для того, щоб ваша слина не потрапляла на дитину, але в грудному молоці є достатня кількість антитіл для того, щоб дитину захистити. Після захворювання період одужання триває 4 дні. Якщо за цей період стан здоров'я хворого не покращився або ж взагалі і погіршився, мерщій до лікаря. Зволікати не можна, адже на кону найдорожче – наше здоров'я та здоров'я наших рідних. Номер студії 550-64, код міста Мукачева 231. Телефонуйте до нас, шановні телеглядачі, якщо у вас є запитання, і ставте їх до сімейного лікаря. Сьогодні у нас в гостях Юлія Довганич, сімейний лікар клініки Гемомедика, партнер програми також клініка сімейної медицини Гемомедика. Гемомедика, ми справді піклуємось про вас. Отже, пані Юлю, перше моє запитання. Ми бачимо, знову ж таки, в сюжеті, і було сказано в розмові вже, що потрібно уникати скупчення людей. Так. Досить важко це зробити не тільки дорослим людям, а й навіть банально батьки, коли звертаються, не всіх є змога звернутися до приватної клініки, коли звертаються в поліклініки, навіть пройти той же профілактичний огляд, стикаються з величезними чергами. Як бути? Ви, як лікар, що порадите? Будь ласка. Адже зазвичай в поліклініках бувають і дітки, які мають якісь проблеми зі здоров'ям. Можливо, також хворіють на ГРВІ чи інші хвороби. Дивіться, в плані профілактичних оглядів в поліклініці є дні здорової дитини. Тобто профілактичні огляди потрібно планувати в день здорової дитини. Не потрібно йти отак от просто із здоровою дитиною між хворими сидіти в черзі, тому що цим самим ми займаємось не профілактикою, а наражаємо нашу дитину на інфікування вірусною інфекцією. На жаль, буває таке, що батьки проходять, коли там є змога, ви розумієте, про що я кажу, або ж навіть є якісь, не обов'язково, що це ГРВІ. Дитина, наприклад, має якісь ортопедичні проблеми, так, їй потрібно до ортопеда. Так. А стикається вона в поліклініці, може десь переплітається з дітками, які хворіють на ГРВІ, чи мають вже інші? Насправді все можна дійсно спланувати. Ми можемо поставити тата, чекати в черзі, а маму відправити з дитиною гуляти на вулиці. І це буде найбільш правильне рішення, тому що татові ми потім промиємо слизові, тато в нас кращий імунітет має, ми так надіємось, так? А з дитиною ми в той самий час погуляємо на свіжому повітрі, не піддаючи її ризику, так? І ще одне я б хотіла, дивіться, було сказано у сюжеті про те, що якщо хтось захворів, то потрібно його відокремити від рідних. Так. Але зазвичай буває і таке, що досить важко зробити, якщо родина проживає в однокімнатній квартирі, чи навіть в двокімнатній, ізолювати людину на певний період, а це може затягнеться і на тиждень, це досить важко зробити. Як тоді бути? Може, якісь є інші рекомендації для того, щоб дитинка, якщо є у сім'ї, чи хтось із рідних, не підчепив цю хворобу? По-перше, ми все одно виділимо тій людині, так би мовити, окремий куточок. Да? Тобто радять в таких випадках організувати якусь імітовану ширму. Так? Людина, яка хворіє, має бути в масці, і вона має цю маску змінювати хоча б кожні 2 години. Маска не затримує віруси, вона затримує крапель кислини, які є збагачені вірусом. В цьому приміщенні, якщо це ми беремо ту одну кімнату, квартиру, потрібно постійно провітрювати, щоб був постійний рух свіжого повітря, цим самим ми зменшуємо ризик захворіти. Ми маємо прибирати хоча б 3-4 рази на день, там має бути вологе прибирання, щоб такі віруси обов'язково не висідали. Обов'язково дезінфікувати кімнату чи ні? І посуд, я уточнюю, наголошую. Посуд ми виділимо цій людині окремо, ми будемо його мити звичайним способом, але ми виділимо окремо. Хай в цієї людини буде окремий посуд і окремий обов'язково рушник, так? Для того, щоб мінімалізувати будь-які контакти. Так. І дверні ручки обов'язково теж мають бути, якщо це тоді дійсно в одній кімнаті все, то за що беремося найбільше, так, дверні ручки. Там, якщо це пульт телевізора, то ми це маємо теж виходити протирати, так? Щодо, ви сказали про вологе прибирання, так. Чи
потрібно хлоркою мити, скажу, як кажуть в народі, підлогу, знову ж таки, інші поверхні протирати. Насправді важливіше просто уникати того, що збиралася пилюка, так? І осідали вірус. Тобто, тому що ми цим дихаємо. Насправді, як я сказала, вже було в сюжеті, що найтриваліше зберігаються віруси у пилюці. Тобто вони в пилюці можуть бути взагалі тижнями. Тобто саме небезпечне, чого вимисли, це пилюка. Так. А якщо, наприклад, в громадському транспорті ми стикаємося з людиною, наскільки є ймовірність, що в людини, що вона може підчепити цю хворобу? На жаль, громадський транспорт, от якраз це є найбільший наш такий фактор ризику. Тобто, якщо ми маємо можливість, то варто пройтись. Якщо ми маємо запас той часу, можливо, ми можемо трошечки швидше вийти з дому, куди ми плануємо. Так, виділити його. Цей час і прогулятися по свіжому повітрі. Навіть якщо ми будемо йти по свіжому повітрю поряд з хворою людиною, дуже, практично немає ризику захворіти, тобто заразитися. А в громадському транспорті, якщо вже ми вимушені в нього сідати, то тоді потрібно одягати маску навіть здоровій людині, щоб хоча б на нас не начхали, не накашляли. При виході з громадського транспорту потрібно би було промити слизові і дезінфікувати руки. Але, коли ви розумієте менталітет наш, коли заходить людина з маскою десь в громадський транспорт, починається такий якийсь... Я вас розумію, тому ми мусимо це пропагувати, ми мусимо про це говорити, щоб воно якось на культурному вже рівні трошечки в нас з'являлося. Починаються легенди, що вже навіть і там багато людей хворіє, а пішла величезна епідемія. Наприклад, після транспорту ми маємо добре вимити руки, або хоча б їх продезінфікувати серветкою і знову ж таки промити слизові носа. Дякую вам за відповідь. Скажіть, будь ласка, в кого найстійкіший імунітет до цих вірусів? Я так розумію, що найбільше ризикують захворіти на них діти і літні люди. Чому? Так. Діти, тому що, по-перше, у дітей нема набутого імунітету, тобто ми маємо вже якийсь певний досвід зустрічі з великою кількістю вірусів. А дітки тільки зустрічаються, знайомляться. Тобто є віруси, які ми навіть не зачепимо, тому що ми ними вже перехворіли, так? Діти з кожним вірусом зустрічаються, особливо діти в садочку, тобто найменші дітки. А люди літнього віку, звичайно, що в них знижений імунітет, тому що вони мають велику кількість хронічних захворювань. Тому що навіть якщо вони намагаються раціонально харчуватися, можливо, вже не все їм, по-перше, не все їм доступне, по-друге, не все вони вже можуть так їсти. По-третє, вони не фізично активні. Тобто, якби наші літні люди більше уділяли увагу спорту, фізичній активності, то я думаю, що трошечки би по-іншому це все виглядало. Можливо, тоді ще якісь будуть поради для профілактики. Можливо, варто вживати більше вітамінів. До речі, що порадити для тих діток, які відвідують дошкільні навчальні заклади, які відвідують школи? Якісь поради в харчуванні, займатися спортом? Харчування завжди протягом року для дітей воно має бути раціональним. Тобто раціональне харчування, яке збагачене овочами і фруктами, це є загальна рекомендація, і воно дійсно впливає на імунітет, і дійсно воно робить наших діток стійкішими до захворювань. Тобто 50% раціону дитини мають складати овочі і фрукти. Тобто дитина їх має отримувати щодня. По можливості, які є зараз, в принципі, зараз є незалежність, яблучка, на дворі, осінь, зима чи літо постійно. Ми маємо дбати про здорове харчування. Так, ми маємо дбати про здорове харчування, і ми маємо привчати наших дітей до ранкової зарядки. Тому що ранкова зарядка, дихальні вправи, насправді мають теж велику користь. Ранкова зарядка мається на увазі не зарядка в приміщенні, а зарядка десь на свіжому повітрі, якщо це навіть ходьба, так? В ідеалі воно так. І якщо ми маємо можливість з дитиною прогулятися, це теж дуже корисно. Це є елемент загартовування вже виходить. Тобто ранкова прогулянка може бути загартовуванням, якщо вона в таку погоду, і тим більше ми тоді не скористаємося громадським транспортом. А для маленьких діток, чи варто батькам якісь, наприклад, вітаміни давати дітям, чи ще щось? Якщо дитина раціонально харчується, якщо батькам доступні всі продукти, то, в принципі, додатково вводити вітаміни не потрібно. Взагалі існує такий підхід, що вітаміни – це або для діток, які не можуть вживати всі продукти, тобто дітки з певними алергіями, так, на овочі, фрукти, або це для тих сімей, які не спроможні забезпечити повноцінне раціональне харчування. Тобто, якщо дитина забезпечена овочами, фруктами, м'ясом, рибою, тобто в щоденному раціоні присутні всі нутрієнти, то додатково вводити вітаміни не потрібно. Не потрібно. Як ви ставитеся до народних методів? Наші прадіди, прабаби їли часник.
цибулю, ну, користувалися там, пили різні трав'яні чаї. Як ви ставитеся до народних методів і чи слід їх застосовувати? І наскільки вони ефективні, якщо ви одобрюєте їх? Вони є, звичайно, так би мовити, з недоведеною ефективністю. Але якщо коли люди вірять в щось, я так кажу, якщо вам це допомагає, ви це робіть. Знаєте. Якщо не шкодить. Якщо не шкодить. Тобто, якщо це ну там просто там люди п'ють чай з медом, там або вони просто, я не знаю, ну там чесник споживають. Вичці, дорослі. Ну, закалювання це прекрасно. Тільки головне, знаєте, таке не експрес-методом, таким цілий рік ми там не закаляємося. Тут ми вирішили в сезон грипу почати стрибати в ополонку. Ні, такий варіант ні. Тобто, це все має бути поступово. Ну, а на рахунок народних методів, ефект плацебо ніхто не відміняв. Якщо людина вірить, вона може робити те, що вона робить. А саме основне, якщо не користуватися такими методами, якщо є ті от загрозливі стани, про які я говорила, якщо це висока температура, якщо це задишки, тому подібне, звертатись до лікаря. Якщо це нежить, будь ласка. Чуємо зараз багато про вакцинацію від грипу. Так. Наскільки вакцини є ефективними? Які є протипокази, наприклад, для дітей? Якщо в дитини банальний нежить, чи можна людині робити вакцинацію? Якщо це банальний нежить, то вона може вакцинуватися. На що звернути увагу? Коли не можна робити, чи є якийсь там ряд перелік якихось симптомів? Ну, я говорю зараз про дітей, давайте розпочнемо з них. В яких випадках робити, в яких не робити. Не рекомендується або ж перечекати, або ж... Тому що, дивіться, восени досить часто в діток, у багатьох діток буває там, що нежить постійний, чи кашляє десь дитина, чи ще щось. Ну, якщо не одне, то інше, як то кажуть. І мама просто не може вибрати час, там, а дитина хоча б має, наскільки ми знаємо, має хоча б бути тиждень здоровою, аби зробити їй цю прививку. Як ви порекомендуєте, як бути в таких випадках, як діяти батькам? Насправді, дитячий нежить, такий поствірус синусит, це може бути, ну, ви знаєте, воно може бути тижнями, навіть місяцями. Поствірусний синусит, взагалі, може бути до 12 тижнів. Тобто, він не є протипоказом до щеплення. Протипоказом можуть бути гостре захворювання з високою температурою, яке зараз є в даний час. Воно буде протипоказом. Все інше, тобто, лікар оглядає дитину, і він визначає, чи можна цю дитину вакцинувати, чи не можна. Тобто, визначає, чи на даний час це гостре захворювання, чи, наприклад, цей нежить є поствірусним, і тому він вже до уваги не береться. Тобто, це все повинно вирішуватись на огляді лікаря. Чи є зараз такі вакцини для дітей? Ну, і, зокрема, чи вони однакові, як для дітей, так і для дорослих, чи різняться чимось? Розкажіть, будь ласка. Значить, на даний час в Україну приїхала вакцина від грипу. Вона вже є в оптових закупках. На наступний тиждень, наскільки я знаю, наскільки мені казало керівництво, вакцина поступає у аптеки і поступає у клініки. Тобто і в державній, і в приватній клініки поступить вакцина. І вже з наступного тижня можна буде вакцинуватися. Вже ви можете тоді говорити, що наскільки буде населення схильне до імунізації? Так, поки що ми не можемо про це говорити, тому що ми до сих пір чекали. Тобто вакцина, якщо ви знаєте, проходить... А це не запізно? От зараз вже розпочався цей період? Насправді, зараз і ще якраз, от ми так... Я казала, ще встигне виробитися. Ми встигаємо. Тобто ще в даний час це не є пізно, і в даний час ще актуально вакцинуватися. Я зрозуміла. Номер студії 550-64, код міста Мукачева 231. Телефонуйте до нас, шановні телеглядачі, і ставте свої запитання до лікаря. Час наш обмежений. Говоримо ми сьогодні про профілактику ГРВІ, про грипи, а також про те, як не потрапити на лікарняне ліжко, про ефективні методи лікування, в тому числі, як вже було сказано у розмові, народну медицину. Зокрема, пані Юлю, хотіла б вас запитати, які лікувальні заходи можна проводити в домашніх умовах до звернення лікаря, і як відрізнити застуду від грипу. Будь ласка. Так, те, що ми можемо робити в домашніх умовах, це, по-перше, не варто, якщо це, ну, нема взагалі такого показника, от, наприклад, там всі хочуть чути, чи від 38, чи від 38,5 ми починаємо збивати температуру, насправді дуже індивідуально, але до 38 градусів, якщо дитина, якщо говорити про дитину, немає якихось там неврологічних захворювань, так, нема там якоїсь судомної готовності, ми не збиваємо температуру. Чому?
тому що виробляється під час температури високої виробляються інтерферони. Кажуть, хай організм бореться сам із хворобою. Виробляються інтенсивно інтерферони. І якщо ми даємо можливість цим інтерфероном вироблятися, то до третього дня їх набуває така максимальна кількість, тобто третій день – це пік вироблення інтерферону. Якщо ми перетерпіли, не давали весь час пігулки від температури, на третій день вірусне захворювання закінчиться. І якщо ж ми весь час, кажуть, любимі діти хворіють довше, то знаєте, якщо мама дуже-дуже старалася ту температуру збивати, то вже вона чекає, вже пік інтерферонів вона не дала, вона його так якби знівелювала. І на п'ятий день вже виробляються антитіла, тобто ця дитина вже буде хворіти 5 і більше днів, так? Це небезпечно чи ні? Це не небезпечно, просто це виходить, що ми самі якби подовжуємо період захворювання. Далі, що ми маємо робити? Ми маємо цю і дитину, і дорослу відпоювати. Багато-багато пити. Температура рідини має дорівнювати температурі тіла. Цієї рідини має бути багато, все, що хоче хворий, він може пити. Тобто це може бути як проста вода, це може бути чай. Якщо ми дуже хорошим засобом, таким, от, який, так кажуть, проганяє піт, це чай з малиною. Але важливо, щоб до того чаю з малиною ми ще щось попили, тому що він дає дуже інтенсивне потовиділення. Якщо ми до того нічого не пили, нам не буде, виходить, не буде чим потіти, ми будемо організм просто виснажувати. Чи потрібно вживати спеціальну рідину для відновлення, якщо є інтоксикація? Це дуже хороше запитання, тому що дійсно це дуже хороший варіант, якщо ми будемо купувати засоби для регідратації, і вони прекрасно відновлюють, вони виводять оцю інтоксикацію з організму, і вони прекрасно відновлюють організм. Але ми можемо їх також замінювати компотом із сухофруктів. Компоти сухофруктів, вони дуже багаті калію. З будь-яких, так? Чи сушені груші, сушені яблука. Це дуже хороший варіант насправді, і вони є теж розчином для регідратації. Ну і ще в домашніх умовах, кажуть, можна приготувати оцей розчин. Може, розкажете нашим телеглядачам, як це зробити? Скільки літр води кип'яченої, потім сіль, що туди додається? Будь ласка. Дивіться, ми можемо просто отот же компот з сухофруктами, ми додати до нього трошечки солі, і це буде розчин для регідратації, тобто ідеальний. Тому що оцей от калій, який нам бракує, от він буде максимально міститись саме в сухофруктах. І ми додамо практично ту от на літр, ту чайну ложечку солі, воно буде такий солений, неприємний трошечки, але цими сухофруктами воно трошки буде компенсуватися. Скільки, до прикладу, за добу повинна випивати маленька дитина? Я говорю дітей від року до 3 років, до 4. Ми повинні старатися, щоб маленька дитина випивала принаймні літр рідини на добу. Якщо для дорослого це складає близько 1,5-2 літра для жінок і більше 2 літрів для чоловіків. Але при захворюванні ця кількість збільшується. Тобто ми стараємося, щоб це було для дітей більше літра на добу, для дорослих більше 2 літрів на добу. Як ви, як лікар, ставитеся до різних противовірусних препаратів? Чи варто їх застосовувати? Чи краще, щоб імунітет сам вироблявся і організм сам боровся з цією хворобою? Ну і до імуностимулюючих препаратів також. Тому що чула різні відгуки. Хтось каже, що імунітет не потрібно взагалі чіпати, тому що це може, ну, імуностимулюючі препарати можуть тільки призвести до погіршення стану людини. Ви що скажете на даний час є єдиний препарат з доведеною ефективністю проти грипу – це озальтамівір. Так, це єдиний препарат, який доведено, що він дійсно діє, тому що він руйнує вірус, він руйнує нейрамінідазу вірусу, і він є ефективним. Інші противірусні препарати належать до категорії препарати з недоведеною ефективністю. Можливо, вони сприяють швидшому видуженню, але чи готові ми платити за речі, які недоведено допомагають? Я думаю, що в кожному такому випадку це вже люди повинні вирішувати. Це вже, виходить, що це вже ми переносимо на поле лікарське, так? Тобто в домашніх умовах, я рахую, що не повинна людина бігти. Якщо є температура, якщо є оці ознаки, то які, ну, я, будь ласка, тільки без назв препаратів, так, які ми маємо мати лікарські медикаменти в домашній аптечці? Це жарознижуючі? Так, обов'язково жарознижуючі мають бути, тому що Тільки давайте будемо так говорити, що і для дітей, так, будь ласка? Так, звичайно. Це не комерційним назвом, тобто препарати парацетамолу, так, будь-які, має бути обов'язково в аптечці, тому що він показаний як дітям, так і дорослим. Обов'язково дорослі мають знати, що дітям не показані препарати ацетилсаліцилової кислоти, тобто ними не можна збивати температуру. Препаратом другим, крім препаратів парацетамол вибору, є препарат ібупрофен, так,
його в різні варіації. І все. Тобто для дітей є два препарати, для дорослих є більший перелік препаратів, але ці два є найпростішими, і по них можна також оцінювати важкість. Якщо ці препарати два не працюють, тобто якщо у людини температура 39, вона приймає один з цих препаратів, протягом півгодини взагалі нема зниження температури, це привід того, щоб звернутися в негайному порядку до лікаря. І ще раз, думаю, не зайвим буде наголосити, в яких випадках вже бити тривогу. І в першу чергу, давайте ж знову ж таки про найменших наших малюків і чому так важливо матері, яка все ж таки захворіла, годуючій матері, яка захворіла на ГРВІ, не припиняти грудне годування дитини. Так, годуючій матері не потрібно припиняти грудне годування, навіть якщо в неї є температура. Ми просто рекомендуємо їй одягати маску під час годування. Навіть якщо висока температура, так? Тому навіть що кажуть, що в цей час в молоці може бути щось. Ця мати просто має великі кількості пити рідину, так? Угу. Якщо в неї дійсно дуже висока температура, вона може прийняти препарати парацетамолу, які є дозволеними для її прийому, і вона продовжує годувати свою дитину. Тому що, можливо, її дитина або... Навіть якщо заразиться, вона отримує із молоком антитіла до цього вірусу. Тобто готовий імунітет вона просто бере із цього грудного молока. Тобто дитина або не захворіє, або якщо захворіє, то вона дуже легко перехворіє цією вірусною інфекцією. І ще раз, будь ласка, про ознаки, в яких випадках нам потрібно бити негайну тривогу, звертатися до лікарів, аби не призвело, не дай Боже, до летального якогось випадку, чи до ускладнень якихось. Давайте тоді ще раз перерахуємо. Чотири дні нема жодного покращення. Тобто, якщо є в нас 4 дні, жодного і якщо покращення. Це, наприклад, ці 4 дні тримається температура, так? Так, і ми не бачимо, температура може триматися, але дивіться, динаміка температури. Наприклад, перший день була температура, там, допустим, 38. Кажуть, на третій день вона найбільше піднімається, далі йде на спад. Це правда? Ну, так, взагалі воно так є? Зазвичай динаміка температури йде на спад поступово, тобто нема такого, що на третій день вона максимально піднімається. Тобто динаміка має йти поступово на спад. І зазвичай до четвертого дня... Тобто, якщо ми з кожним днем бачимо, що дитині не стає краще, тільки стан її погіршується, температура підвищується, бо навіть тримається так, в тому діапазоні, то яка була. То обов'язково на четвертий день звертаємося. Взагалі, в випадку дитини, я думаю, що варто потрібно звернутися знову швидше. Знову ж таки, так? Швидше звернутися. Інший загрозливий стан – це якщо 7 днів тримається будь-яка температура. Тобто, якщо навіть... Там той субфебрилітет, але тримається до 7-го дня, це теж нас повинно насторожити, говорити нам про те, що можливо якісь ускладнення. Тобто це вже не просто вірусна інфекція, а швидше всього до тої вірусної вірусної інфекції приєдналися якісь ускладнення. Також ми маємо звернути увагу, щоб не з'являлися... А ускладнення можуть бути, до речі, наголосіть на цьому, як з боку легень, так і нирки, так і так, інші так, органи так, можуть так і постраждати, органи, так? Так, звичайно. Це можуть бути і отити у діток дуже часто, це можуть бути гломерулонефрити у діток. Тобто ускладнення можуть бути як гнійні ангіни. Тобто ми повинні звертатись до лікаря, тому що самостійно оцінити стан дитини дуже важко, так? Також нас мають насторожити поява задишки. Тобто, якщо ми бачимо навіть якесь утруднене дихання, обов'язково звертатися. Якщо дитина важко дихає, це відчуває, так? Кожна так, мама так, бачить, як дихає дитина, коли здорова, бачить, в спокійному стані. Якщо мама, не дивиться, бачить втягування міжреберних проміжків, якщо це важкий вдох або важкий видих, тобто на це дуже треба звернути увагу і чим швидше звертатися тоді до лікаря. Якщо ми бачимо, якщо є різкі болі будь-де, тобто якщо це в грудній клітці або будь-де різкі болі, це теж є приводом звернутися до лікаря. І також кашель, який провокується навіть просто глибоким вдохом. Тобто глибокий вдох провокує напад кашлю, це теж насторожує. У нас, на жаль, час вичерпано. У мене ще багато залишилося до вас запитань, але я думаю, що ми обов'язково ще з вами зустрінемося в ефірі. На завершення, які будуть поради, я хочу перш ніж ви скажете, нагадати нашим телеглядачам, що сьогодні у нас в гостях була Юлія Довганич, сімейний лікар клініки Гемомедика, партнер програми клініка сімейної медицини Гемомедика. Гемомедика, ми справді піклуємось про вас. Будь ласка, пані Юлю, ваші побажання, рекомендації як лікаря на завершення нашого ефіру. Я хочу сказати, знову ж таки, нагадати про ті елементарні правила. Тобто, миємо руки часто-часто,
промиваємо наші слизові теж часто, так. Уникаємо, стараємося уникати, так як ми говорили, що повністю ми не можемо, але стараємося уникати масових сходжень людей. І я хочу вам побажати багато-багато позитивних емоцій, тому що насправді позитивні емоції, вони теж впливають на імунітет. Тобто щаслива людина, вона рідше хворіє. І хочу сказати, також ми забули в програмі сказати, спіть більше 7 годин на добу. Це зменшує ризик захворіти на 30%. Це дуже важливий момент, і ми дуже ним багато хто нехтуємо. Це дуже важливо, тому що людина, яка добре висипається, добре харчується, не має шкідливих звичок, адже я бачу навіть, судячи зі своїх знайомих, тих, хто багато палить, бліді, мають нежить, і таке враження, що... Не дай Боже, і в них грип чи тому якась ще застуда. Посміхайтесь, будьте щасливими, і я думаю, що у вас все буде добре. А якщо щось не так, то звертайтеся обов'язково до лікаря. Ну і найголовніше, шановні телеглядачі, я вам дуже гарно дякую, пані Юлію, за розмову, за цікаві відповіді. Думаю, що ви нас обов'язково дивилися і будете мати на увазі і завжди керуватися тими рекомендаціями, які давала сьогодні лікар у прямому ефірі. Ну і на завершення вам хочу сказати, в будь-якому разі, якщо ви бачите, що вашій дитині чи вашій близькій людині стає гірше, не зволікайте, звертайтеся до лікарів. Це ті, хто знає, як правильно діяти, яке правильне лікування назначати, адже ми не можемо знати, чи це грип, це ГРВІ, чи це, можливо, яка-небудь інша недуга, яка може бути вкрай небезпечною для здоров'я людини. Не нехтуйте порадами лікарів, не займайтесь ні в якому разі самолікуванням і залишайтесь телеканалом М-студіо. Нехай все у вас буде добре. Нагадую, партнер програми «Щоденник здоров'я», клініка сімейної медицини «Гемомедика». «Гемомедика», ми справді піклуємось про вас. На все добре.